Стріляти з гранатомета, захопити ворожі БТР та відточити майстерність снайпера вчилися курсанти на Житомирщині. Військові навчання провели на полігоні у Тетерівці. Як усе було, бачила Поліна Спасенко. Полігон навчального центру десантно-штурмових військ під Житомиром. Курсанти відпрацьовують захоплення ворожого БТРу. Був взрив, отработали ПКМщики. Ну от ми вже основному все. Ми вже унічтожили внутрі сили всю остальну. Більшість цих бійців зовсім юні. Декому ледь виповнилось 18. Тут вони вчаться, як це бути солдатом, і звикають до зброї. Вже як ложку з вилки тримаєш. Всі ці елементи, які вам демонстрували курсанти, обов'язково включають в себе досвід АТО. Це дуже важливий елемент. Це їхній перший постріл з гранатомета. Хлопців навчає молодий сержант. За плечима у Станіслава Стовбана бойовий досвід на сході. За ідеальною виправкою ховається травма. В інструктора немає лівої ноги. Він захищав Донецький аеропорт і був у полоні. Втім, оптимізму не втратив. Жартує. Це якась без гранатомета. Не стояти за гранатометом. Я нашу армію ще бачив в той час, коли ми, ну, як то прийнято говорити, бордюри малювали. Да? Зараз нашу армію не впізнати, це однозначно. А тут підвищують майстерність снайпери. Ті, хто уже воював, приїздять сюди підвищувати кваліфікацію. Боєць із позивним «Яструб» наводить приціл. Каже, для одного пострілу треба врахувати безліч нюансів. Температура, тиск, вітер. Сьогодні хмарно, не хмарно. Висота, яка над рівнем моря, якраз розмір цілі. Записуємо так само, чим ми стріляємо, якими набоями. Це містечко для резервістів. Його розгорнули за 2 дні. Намети, кухня, їдальня і санвузли. Біля наметів – пісок, всередині – вогнегасники. Після інциденту в широкому лані до протипожежної безпеки – особлива увага. Військові кажуть, рівень комфорту оптимальний для служби, щоб і зручно, і не розслаблятися. Знаю по собі. Якщо ти зранку 6 годин підірвався, вмився, якусь зарядочку швидко зробив, і ти вже бодрячком на сніданок збігав, ти вже готовий до виконання. Готовий до виконання будь-яких задач. А якщо в домашніх умовах, то, можливо, десь і не хочеться вставати. Для проживання в таборі є все. Уже за кілька днів до цього намету заселяться перші резервісти. Всього їх чекають понад 300. Тут вони проходитимуть підготовку протягом місяця. Поліна Спасенко, Євген Пахальчук. Новини. Телеканал «Інтер».